Дивіться, як індичка заграє до індика. Вона ходила кругом нього, терлася головою об оцю лису частину, що він собі вискубав, бачите? І потім присіла. Після того він уже на неї заліз. Ось для цього індики вискубують собі. Груди. Я завжди думала, для чого вони це роблять. Тепер зрозуміла. І йому так зручно її бачити. Бачите, якби там було пір'я, він би погано її бачив. А так він її бачить і ще іноді навіть за голову її скубе. Бачите, як скубе? Зараз середина літа, і в індиків все одно продовжується процес спарювання. Тому невірно судити, що індики спарюються один раз тільки весною і потім несуть оплідні яйця. Це неправда. Індики спарюються постійно,